які тут на схід України. Я постійно, в першу чергу, звертаюся до вас, тому що серед вас є велика кількість бізнесменів, допомогти тим хлопцям, які готові сьогодні захищати українську державу. Раз. По-друге, якщо не дай Боже, настане пора не лякатися, взяти зброю на захист нашої батьківщини. Звертаюся до військовослужбовців, не бійтеся дати нам зброю, тому що вона сьогодні потрібна. Беззбройні хлопці не можуть захищати державу. Нехай це буде по паспортах, нехай це буде по військовій карті, але ми маємо їхати екіпіровані. Величезні склади зі зброєю стоять в Сарнівському районі. Доступитися до людей не можна. Вони, напевно, не розуміють реальні небезпеки, яка сьогодні є в країні. І ще одне. Я зараз передам ці знімки. Я знаю, що там відхилено. Впаляйте в очі цих дітей. Це не є такі великі кошти, що ми не можемо їх зібрати. Подумайте, тому що ці діти хочуть теж жити. З Рівненської області щоденно вимиваються мільйони гривень і куди виходять. Давайте ми разом зберемо і допоможемо цим дітям, які сьогодні потребують лікування на лейкоз. Просто я передам зараз по вашому залу і підняйте ці очі. Дякую за увагу.